Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 17 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому вночі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська розповідає, водій був за знаками алкогольного сп'яніння, загиблих і травмованих немає. Усього на території обслуговування служби патрульна поліція виявила трьох нетверезих за кермом у Хмельницькому та на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. На службу 102 надійшло 62 виклики. Зі слів інспекторки, більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні за них зафіксували 47 випадків. Четверо дітей народилися сьогодні в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми, 800 грамів. Сьогодні з 10 години ранку і до опівночі в обласному центрі будуть перебої з водопостачанням. Про це сказав директор комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Віталій Кавун. За його словами, працівники підприємства виконуватимуть ремонтні роботи на Чернелівському водогоні, який знаходиться в Красилівському районі. Ми даємо анонс 10-ї години, але це буде початок відключення, тому в першу чергу вода почне пропадати в тих районах, де підкачується насосними станціями, а саме це мікрорайон Озерна, Виставка, Південно-Західний район, там пропаде вода в першу чергу, а інші райони, такі як Гречани, центральна частина міста, східна частина міста, то в них вода може бути і, в принципі, на протязі цілого дня, а може таки бути і понижений тиск, це буде залежати від висоти, скажімо, тої ділянки міста над рівнем моря. Перший протокол щодо перевезення водієм дитини без автокрісла склали в Хмельницькому. Про це розповідає поліцейське управління патрульної поліції Хмельницької області Роксолана Вавренюк. Патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху транспортний засіб «Мерседес» під керуванням водія 81-го року народження, у ході спілкування в якого виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та склали на чоловіка протокол за частиною 1 статті 130 КУпАП «Керування транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння». Крім цього, водій перевозив дитину без спеціальних засобів, що дають змогу перестрибнути за допомогою ременів пасивної безпеки на передньому сидінні автомобіля. Патрульні також задокументували даний факт та склали на чоловіка постанову за частиною 10 статті 121 КУпАП за порушення правил перевезення дітей. Нагадаємо, з 20 листопада в Україні почав діяти закон, яким передбачається відповідальність водіїв за порушення правил перевезення дітей у транспортних засобах. У ЗМІ його охрестили законом про автокрісла. Як дотримуються букви закону хмельницькі водії і що думає з цього приводу пасажири з дітьми, дивіться в наших наступних випусках новин. 12 нових кардіомоніторів та інше обладнання вартістю 2 мільйони гривень – отримало новостворене відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. За його словами, кошти, на які закуплено апаратуру, надійшли за субвенцією з державного бюджету. Репортаж про це ви побачите о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Тож, до зустрічі о 8-й.